Журналісти з 20 областей України ознайомились з досвідом Польщі в сфері захисту довкілля в рамках 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Як вирішують екологічні питання в сусідній країні – дивіться в сюжеті. Одне з найбідніших у Польщі – Вармінсько-Мазурське воєводство – стало чи не найчистішим у Європі. Завдяки діяльності Воєводського фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Такі фонди діють у кожному польському воєводстві. Це унікальні організації, подібних яким немає не лише в Європі, а й у світі. Всі воєводські організації входять до складу Національного фонду. Коли понад 25 років тому поляки почали формувати систему охорони довкілля, то використовували досвід інших країн. Але не копіювали все, бо прагнули створити таку систему, яка була б найбільш дієвою саме в їхніх реаліях. Платить той, хто забруднює. Цей головний принцип діяв у сфері охорони природи в Польщі ще до вступу в Євросоюз. І на захист довкілля протягом багатьох десятиліть витрачали чималі кошти. Окрім того, влада швидко адаптувала законодавчу систему Польщі до стандартів ЄС. Потім сформували механізм фінансування системи охорони природи. Гроші надходять передусім із двох джерел. По-перше, це державні кошти, тобто податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Штрафи дуже високі, тому полякам вигідніше дотримуватися екологічного законодавства, ніж його порушувати. Друге джерело коштів – бюджет Євросоюзу. Щоб отримувати більше грошей із єврофондів, треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Цим і займаються представники воєводських фондів. Вони опікуються екологічним проектом від ідеї до його завершення. А гроші з Брюсселя змусили поляків жити за новими правилами. Разом із коштами з'явилися і зобов'язання, і більше контролю. Реальний діагноз ситуації – розробка напрямків подальших дій, пошук інвестицій. За такою схемою дбають про довкілля в сусідній країні. На охорону навколишнього середовища в Польщі витрачають більше 105 мільярдів гривень у рік. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.